Вітаю усіх шанувальників риболовлі! З вами Павло Зібров і це календар рибалки на телеканалі Трофей. Завдяки стабільним погодним умовам весняні процеси водної фауни певною мірою прискорюються. Частина мирних видів та хижаки вже поступово відновлюються від нересту. У той же час мирні види все ж таки тільки готуються до нього. Цього тижня ми з вами будемо ловити жереха, плітку та карася. А зараз докладніше. На вулиці цього тижня буде так само тепло. Проте переважно хмарно та подекуди очікуються невеликі опади. Середня денна температура повітря у більшій частині країни зросте з плюс 16 до плюс 20 градусів, а вночі коливатиметься від плюс 4 до плюс 10. У західних та східних регіонах ближче до вихідних температура знизиться на декілька позначок, а вірогідність дощу залишатиметься високою протягом усього тижня. З понеділка по четвер переважатиме теплий південний вітер з поривами до 7 метрів на секунду. Проте вже в п'ятницю він змінить свій напрямок на північний, а його швидкість не перевищуватиме 4 метрів на секунду. Атмосферний тиск залишатиметься зниженим, коливаючись у залежності від області від 738 до 746 мм ртутного стовпчику. Протягом останньої декади квітня жерех поступово повертається з нерестилищ. Протягом цих днів ділянки його активності стають помітними з великої відстані, оскільки хижак масово полюватиме у поверхневому шарі води. Улюбленою здобиччю жереха завжди були зграї верховодки, які ранком підпливають до прибережних зон та мілководдя. Найдовший та найінтенсивніший пік активності протягом доби спостерігається через годину-дві після сходу сонця. Здебільшого для вилову жереха використовують спінінгові вудилища класу Light, довжина яких може сягати 3 метрів. На безінерційну катушку, типу розміром близько 3 тисяч, намотується монофільна жилка діаметром від 0,20 до 0,25 мм із високим показником розривного навантаження. Здебільшого для лову жереха використовують найбільш тяжкі, проте невеликі принади, такі як коливні блешні, кастмастер, спінербейти та малі поверхневі воблери розміром від 6 до 9 см. Плітка, врешті-решт, починає оговтуватись від післянерестової сонливості. Тож до кінця квітня її активність повною мірою відновиться. Посилений апетит вранці та перед заходом сонця приводитиме її зграї на мілководдя, де спостерігаються найбільші скупчення зоопланктону. Іншу частину доби ця риба проводитиме на найбільш рельєфних ділянках дна, глибина яких сягає від 2 до 3 метрів. Вилов цього коропового вестиметься здебільшого за допомогою поплавкових вудилищ довжиною до 5-6 метрів, оснащених провідними кільцями та безінерційними катушками. В ідеалі гачок з насадкою повинен зависнути у 10-15 см від дна, прямо над малою рослинністю. Оскільки метаболізм плітки ще деякий час залишатиметься підвищеним, у якості насадки і надалі використовуватимуться мотиль та опариш. А через квітіння водоростей варто також певною мірою посилити ароматичну складову підкормки. Карась по мірі прогрівання води продовжує нарощувати активність у спокійних ділянках. В озерах найбільше скупчення цієї риби спостерігатимуться на глибинних бровках та коряжнику на глибинах від 2 до 3 метрів. Ловлять цю рибу, як і плітку, за допомогою легких та далекобійних фідерних та поплавкових вудилищ. До закінчення нересту та післянерестового затища продовжується використання дрібнофракційної підкормки із додаванням мотиля. У якості насадки на гачку краще за все послужить опариш, пучок мотиля або комбіновані варіації з різних личинок. Підведемо підсумки. Берегова риболовля цього тижня буде досить результативною завдяки стабільним погодним умовам, помірному вітру, зниженому атмосферному тиску та теплій погоді. Потроху відновлюються від нересту такі хижаки, як щука та жерех. А ось для вилову мирних видів необхідно продовжувати дотримуватись використання принад тваринного походження. Тим часом продовжується реєстрація на найкращий турнір з флетфідерної ловлі Iron Fish. Тож усі бажаючі можуть ознайомитись з регламентом та подати заявку на участь на офіційному сайті Iron Fish або за телефоном, який ви бачите на екрані. А я традиційно бажаю вам добре провести час за улюбленою справою. Пам'ятайте про нерестові обмеження і ні хвоста, ні луски.